Мої вітання у програмі «Влада сумчанам», начальник правового управління Сумської міської ради Олег Чайченко. Я вас вітаю. Доброго дня. Давайте ми з вами розпочнемо з питання, яке обговорюється останні кілька місяців після того, як наприкінці минулого року обласною радою були перереєстровані підприємства в райони нашої області. І ця ситуація спричинила, можна сказати, конфлікт на сьогодні між міською радою та обласною радою. З точки зору правової, наскільки це було законно-незаконно, як ви можете прокоментувати, і що на сьогодні, які дії вживаються міською радою, щоб якось врегулювати це питання? Сама по собі дія щодо зміни місця знаходження юридичної особи і, відповідно, зміна до єдиного державного реєстру щодо місця знаходження – це цілком правомірна дія, і будь-яка юридична особа має право прийняти рішення щодо зміни. Але якщо місце знаходження визначається законом, а саме Цивільним кодексом, стаття 93, яка каже, що місце знаходження є місце розташування офісу, органу управління або місце здійснення діяльності. Тобто або орган управління, або знаходиться, скажімо, матеріальна основа, де працюють працівники, знаходиться там нерухоме майно. В цьому випадку це діє, відповідає напрямку діяльності цієї юридичної особи. В даному, випадку щодо зміни місця знаходження, по-перше, звертає на себе така масовість. Так? За один день, наприклад, 20 грудня було змінено місце знаходження 22 юридичних осіб. А взагалі на цей день вже змінено місце знаходження, які нам відомі, 42 юридичні особи. Сума, яка вийшла з місцевого бюджету до районів, оскільки безпосередньо до села, селища, ці кошти не надходять. Вони надходять до бюджету району. Загальна сума, яка була виведена з міста, це на 2019 рік, складає 74 мільйони. І це розрахункова величина, оскільки за цей час здійснюється індексація заробітної плати, збільшення заробітної плати. І відповідно нарахування на податку на доходи фізичних осіб на заробітну плату збільшується. Відповідно до бюджетного кодексу, 60% податку на доходи фізичних осіб направляється до міст обласного підпорядкування. Тобто зрозуміло, що це фінансово, проблема для міста, вона значна. І от департамент фінансів зазначає, що це складає 15% бюджету розвитку міста на цей рік. Тобто на 74 мільйона, а якщо так по-гарному можна казати, і більшу значну суму процентів на 10-15, недоотримано буде доріг і виконано інших соціальних зобов'язань перед територіальною громадою. В чому полягає незаконність? Безпосередньо одразу після прийняття рішення, між іншим, рішення було прийнято наказом заступника начальника управління комунального майна Сумської обласної ради Сябренка. Ми 4 рази виїжджали на місця нібито розташування цих юридичних осіб, і жодного разу ми не знайшли підтвердження того, що там або знаходиться орган управління, або здійснюється діяльність. Наприклад, останнього разу ми були 17 травня в селищі Славгород, село Славгород, село Мезіновка і селище Краснопілля. Ми перевірили 16 місць знаходжень. Жодного разу, взагалі, якщо я не помиляюсь, зараз я уточню. Сумська 19. От на Сумській 19 знаходяться нібито 3 юридичних особи. Та обласний діагностичний центр, лікарський фізкультурний диспансер, обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення. Тобто просто були пусті приміщення. Тобто однозначно це є доказом того, що ніхто не мав наміру змінювати місце знаходження. Тобто єдиною метою було виведення коштів з міського бюджету. Іншого просто пояснення немає. Чому це так, ви кажете про наявність конфлікту? Якщо є конфлікти, вони повинні вирішуватись між тими особами, які конфліктують. Міська рада з обласною радою не конфліктує.
Якщо наказ приймав Сябренко, прошу пробачення, заступник, то я сумніваюся, що він діяв без, скажімо, погодження з керівником управління, без Нагорного. Тобто, якщо Нагорний був би не згоден з цим наказом, він би або скасував би цей наказ, або іншим чином виразив своє ставлення до цього питання. Тобто, керівництво управління майном погоджувалося з такою позицією. Якщо керівник обласної ради, токар, вважав би, що дії управління майном, вони не відповідають, скажімо, змісту місцевого самоврядування і спрямовані на погіршення ситуації з фінансами у місті Суми, він також може, мабуть, виніс до порядку денного сесії обласної ради питання щодо правомірності або обґрунтованості зміни місця знаходження. Цього не відбулося. Чому? Питання. Ну, я вважаю, це для того і було спричинено виведення коштів. Сумська міська рада двічі приймала рішення, це 27 грудня, 2008, якщо я не помиляюсь, номер 4427, та від 15 травня також рішення, уже 15 травня було звернення до новообраного президента Зеленського, щоб втрутитися в ситуацію. Між іншим, було також направлено звернення до правоохоронних органів, як центральних, так і місцевих. Тобто обласна прокуратура, управління СБУ в Сумській області, Державна фіскальна служба також в Сумській області. Але вони не відреагували з точки зору наявності, скажімо, з їх точки зору порушення в діях. Хоча, я ще раз підкреслюю, за місце знаходженням жодної юридичної особи немає. А стаття 205 зі значком 1 Кримінального кодексу передбачає, що внесення недостовірних відомостей до Єдиного державного реєстру є кримінальним злочином. І кваліфікованою ознакою є скоєння злочину групою осіб. Тобто, я вважаю, що цей, скажімо, змова про внесення, скажімо, змін до статутів щодо місцезнаходження, це цілеспрямована дія тих осіб, про які я вам щойно сказав. Між іншим, хотів би звернути вашу увагу, що управління комунальним майном Сумської області – це взагалі цікавий орган. Це не орган місцевого самоврядування, от як не странно казати, але якщо ми побачимо до положення про управління комунальним майном, там зазначено, що це орган Сумської обласної ради. Тобто це не орган, ні виконавчий орган місцевого самоврядування, ні, само собою зрозуміло, не орган представницький. А що це за орган? Тобто чи має право він взагалі приймати будь-які рішення, якщо це не є органом місцевого самоврядування? А стаття 60 закону про місцеве самоврядування визначає, що виключно органи місцевого самоврядування здійснюють повноваження щодо володіння, користування та розпорядження комунальним майном. І одразу виникає питання, а чи посадові особи, які працюють в управлінні комунального майна Сумської обласної ради, чи є вони посадовими особами місцевого самоврядування? Стаття 2 закону про службу в органах місцевого самоврядування визначає, що посадова особа є та, яка працює в органах місцевого самоврядування. А скільки управління майном, ну, виникає сумніви, вірніше, не сумніви, а впевненість, то що це не орган місцевого самоврядування, то і особи, які там працюють, також виникає питання. А чи посадові особи якого органу вони, якщо не місцевого самоврядування? Але ж вони до сьогодні здійснюють ці повноваження, на яких підстав? По факту здійснюють. І ми про це і зазначаємо, і правоохоронні органи звернути на це увагу, чи правомірно взагалі прийняття рішення. Якщо б Сумська обласна рада приймала рішення, будь ласка, питань немає. Вона, як орган, який діє від імені спільних інтересів сіл, селищ та міст, вона приймала будь-яке рішення. Що стосується прийняття нами відповідних реагувань, як зазначив, було звернення як до правоохоронних органів, і зараз підготовлено і направлено до суду 4 позови, 2 вже знаходяться в суді, і 2 сьогодні також подаються. Враховуючи те, що велика кількість підприємств, які змінили місце знаходження, це достатньо, скажімо, важке питання, то ми вирішили хоча б сформувати судову практику цього питання, ну, якщо невідомо, яким чином ще віднесеться суд до цих справ, але ми поставили питання щодо скасування наказів по там, двом найбільш, скажімо, великим платникам – Бортнянського
і Щепкіна. Не реагувати і не приймати рішення, і залишити так, як є, ну, на мій погляд, було б взагалі, скажімо, ну, немає смисла. І, по-друге, ну, якщо, скажімо, ми відстоюємо інтереси територіальної громади, то перш за все, ми повинні активно приймати участь щодо звернення до правоохоронних органів. Звичайно, я як будь-який юрист, який, скажімо так, звертається до суду, там, завжди, скажімо, ну, обмірковує перспективу розгляду справи, яким чином вона буде вирішена. Ну, звичайно, якщо кошти вже ушли, пішли з там, від платників до районного бюджету, то повернення цих коштів – це взагалі, мабуть, скажімо, ну, сумнівна справа. Але ставиться питання не тільки, скоріше, не про кошти, які потрібно повернути, а те, щоб юридичні особи відповідали, їхня діяльність відповідала місцезнаходженню. Тобто вони наше завдання – повернути ці юридичні особи до міста, щоб вони дійсно здійснювали платежі до бюджету там, де вони здійснюють діяльність. Ще одне питання щодо проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків. Так. Пам'ятаю, це питання піднімалося ще, мабуть, більше року тому на виконавчих комітетах. Одне за одним його переносили, відміняли цей конкурс, скасовували за рішенням суду. Нещодавно, ось, мабуть, на тому тижні теж було засідання виконавчого комітету, так. І нібито його поновили. Розкажіть детальніше, коли саме буде проведений, на яких умовах, чи їх змінювали, і, власне, чого очікувати? Минулого виконкому було прийнято рішення про внесення змін до 343-го, якщо не помиляюсь, рішення виконавчого комітету про проведення конкурсу. Ну, якщо, скажімо, вкратце, то епопея такова, що в березні минулого року було прийнято рішення про організацію проведення конкурсу, потім один із, скажімо, учасників ринку надавачів послуг з утримання будинків, він оскаржив до суду. Ми пройшли всі етапи, дійшли до Вищого касаційного, адміністративного касаційного суду. Там вони подали заяву про відмову від позову. І справа повернулася, скажімо так, практично на круги своя. І, в квітні було рішення виконкому щодо внесення змін. Вірніше, в березні, а вже в травні виконавчий комітет визначив конкретні строки проведення конкурсів, і конкурс буде проведено з 2 липня по 12. Тобто документи будуть здавати протягом 30 днів з моменту оприлюднення друкованих засобах масової інформації. Це буде п'ятниця, наскільки я пам'ятаю, було віснику Сумської міської ради оприлюднено, також буде оприлюднено в друкованих в газетах, ну, наскільки я знаю, у нас укладено договір з «Панорамою», «Панорама» оприлюднить в наступному випуску газети матеріали щодо проведення конкурсу. Ніяких серйозних змін? Там були питання, скажімо так, щодо критеріїв оцінювання, да. Тобто пропонувалось так, щоб критерії були достатньо, скажімо так, невизначені. Проте комісія більшістю голосів практично одностайно вирішила, що повинна бути матеріальна база конкретно визначена. Тобто наявність приміщень, автотранспорту, там, тракторів на кожний об'єкт конкурсу. Були, скажімо так, ну, практично двічі збиралася конкурсна комісія кожного тижня, і, на мій погляд, було опрацьовано, ну, вже так би, найбільш, скажімо, підходящий варіант конкурсної документації. Ті будинки, які не мають ОСББ, вони можуть, люди, мешканці цих будинків, самостійно обиратися? Так. Нічого не змінюється. На цей конкурс вийшло 1057 будинків, і вже під час підготовки, скажімо, окончательного варіанту рішення виконавчого комітету з правками, доповненнями, вже було прийнято ще по 3 будинкам мешканцями щодо визначення управителів. І також до моменту початку конкурсу, всі, тобто ще до 1 липня, всі мешканці можуть також вільно визначати управителя, визначати уповноважену особу, яка буде укладати договір. Будь ласка. В даному випадку ми виконуємо вимоги закону 417 про особливості здійснення права власності багатоквартирних будинків, оскільки
саме на органи виконавчі органи місцевого самоврядування покладено обов'язок провести, так би мовити, останнього конкурсу. Тобто провели конкурс, вже після цього всі будинки повністю знаходяться вже, так би, в самостійному плаванні. Є гарантія, що його знову не скасують, не перенесуть, гарантії, хтось немає. Знову в суд не подасть? Гарантії немає, і я вважаю також. Але я припускаю, що будь-хто може звернутися з тих, хто зацікавлений, і цього неможливо, скажімо, гарантувати. Але ми пройшли повторно вже погодження з антимонопольним комітетом. Антимонопольний комітет жодних зауважень до проєкту рішення не надав. Тобто питання, скажімо, дотримання антиконкурентних, скажімо, норм, воно дотримано. Я знаю, що ваше управління надає сумчанам безоплатну первинну правову допомогу. В яких саме це галузях? Основне питання – це що стосується соціального забезпечення, та нарахування пенсій, субсидій, житлові питання. Хоча будь-хто і будь-яких питань може приходити до правового управління. Це вівторок, вівторок та четвер. Там з 17 до 18:30, або за телефоном записуватись. Будь-які питання, які цікавлять, наші спеціалісти нададуть кваліфіковану допомогу. Якщо він сам не зможе, то ми допоможемо нашим спеціалістам вирішити будь-яке питання. Неодноразово також звертались і з питань саме субсидії, це найбільш такі, скажімо, болючі питання, оскільки було зменшена кількість, скажімо, субсидіантів за змінами до постанови, і питання дійсно, скажімо, складне. Оскільки законодавець, хоча це постанова Кабінету міністрів, скажімо так, вводить досить двозначні терміни, поняття, і приходилось, скажімо так, непрості вирішувати ситуацію.